Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України: перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області було вбито 2 учасників Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову та 21-річний Дмитро Пагор з Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Олександр Полудніцин у 2014-му активіст Хмельницького майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Та до них ніхто не вийшов. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтор. Вперше це сталося під стінами відомства. За цей прикрий інцидент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтор пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура Західного регіону. Віктора Крайтору обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у 2015 році кримінальну справу екс-керівника управління СБУ в Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтор вийшов на волю. Його статус підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтор звільнений з посади начальника управління СБУ Хмельницької області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Травмований під час стрілянини під стінами СБУ Хмельниччини Олександр Полудніцин вважає, ні слідство, ні судовий розгляд не затримуються. Слідство йшло довго. А судові засідання з літа чи з вересня почалися. Ну, по різних причинах, то прокурори не готові, бо там знову таке відоме подібне перетрубація в зв'язку з загруженістю нашого адвоката, бо наше веде в Києві по ділам по Майдану, багато справ веде. Як то кажуть, рано чи пізно це все прийде до логічного завершення і буде вирок суду. Головне, щоб тільки він був справедливий. У 2019 році Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України передало розслідування у справі стрілянини під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області до Хмельницького міськрайонного суду. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.